Дорогі друзі, а зараз ми поговоримо про те, що є найтяжче на дні до медичної допомоги. До медичної допомоги найтяжчими ситуації, коли людина знаходиться в стані клінічної смерті. Зараз наш позорант засимулює стан клінічної смерті, ми будемо його обстежувати і ми поставимо діагноз клінічної смерті, ми правильно викличемо бригаду швидкої медичної допомоги, але це, направду, є найтяжчий момент, тому що людина вже померла в стані клінічної смерті, ми як громадяни, як люди повинні зробити все від нас залежне, щоб спробувати все-таки врятувати, тому що такі випадки трапляються дуже часто і в Європі виживальність пацієнтів є приблизно 1 до 5. Що стосується статистики в нашій державі, то статистика дуже сумна. За 2014 рік в Україні від гострої затримки кровообігу приблизно померло близько 60 тисяч громадян. Якщо проаналізувати виживальність людей за гострою затримкою кровообігу по регіонах, то в кожній області швидкі вдалося врятувати від 20 до 50 чоловік. І приблизно в 2% випадків, коли приїжджала швидка на виклик, громадяни, цивільні люди, тобто ви, проводили заходи серцево-легеневої реанімації. Можна зробити генеральний для себе висновок в тому, що громадяни практично не володіють навичками серцево-легеневої реанімації. Тому ми в нашому сьогоднішньому сюжеті постараємося пояснити і показати практично, як все це робити. Одночасно хочу всіх вас застерегти, що одна справа – дивитися, а друга справа – піти і попробувати це зробити самостійно. Невдовзі і в Тернополі, і в багатьох куточках України будуть створені спеціальні курси, де можна отримати сертифікат. І зрозуміло, що всіх вас будуть вчити правильне проведення серцево-легеневої реанімації. Поки ви цього не попробуєте, ви не зможете це зробити взаправду. Ми зараз декларуємо цю проблему і хочемо вам показати, щоб ви зрозуміли, в чому суть цього рятувального методу. Дякую. Більше всього реанімацію громадяни проводять при гострій затримці кровообігу, коли людина вмирає практично на ваших очах. Або ви були свідком, коли людина вийшла по вулиці і наразі вона прийняла горизонтальне положення. Так само, як цей випадок, який ми з вами розглядаємо, коли ми натрапили на людину, яка знаходиться в парку. Але, в принципі, очевидно, необхідно спочатку з'ясувати, а коли ж, власне, це трапилося і чи взагалі варто проводити серцево-легенову реанімацію. Щоб цього не робити, ми повинні бути переконані в тому, що є абсолютні ознаки смерті. До абсолютних ознак смерті належить насамперед зниження температури тіла, трупне закликання, поява трупних плям і самим найпершим діагностичною ознакою це є висихання очного яблука. І ми тоді можемо, стиснувши, побачити, що очна щелина перейде з круглого діаметра в щілиноподібний. Зрозуміло, що такій людині вже реанімацію проводити не потрібно. Але в переважній більшості випадків це трапляється на наших очах, тому ми зобов'язані проводити заходи серцево-легеневої реанімації.